Привітання з професійним святом приймають спортсмени Сумщини. Але спершу урочистості з нагоди Дня фізичної культури і спорту розпочинаються з хвилини мовчання. У пам'ять про героїв-спортсменів-сумчан, які віддали життя, захищаючи Україну. Піднятися на п'єдестал пошани – це титанічний труд самих спортсменів, тренерів і батьків. Тому їм велика шана і подяка, говорить голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Артюх. Сумщина багато зробила для розвитку українського спорту. У нас багато чемпіонів світу, багато чемпіонів України. Які види спорту сьогодні у нас є лідерними? Та практично всі. Це і боротьба, це і бокс, це і футбол. Всі практично види спорту ми з вами приймаємо участь. Наші майданчики відкриті для чемпіонатів України і в цьому році, і впевнений на наступний рік. У нас вже дуже багато в календарі змагань заплановано заходів в Сумщині. Обласна військова адміністрація буде допомагати спортсменам, нашим тренерам, для того, щоб створити належні, навіть в цих непростих умовах ведення війни, створити умови для тренування, для підготовки нашої молоді, для підготовки наших чемпіонів. Попри війну і те, що зараз все заради перемоги, спорт таки розвивається. Тренування не припиняються. В змаганнях сумчани участь беруть. На чемпіонати їздять. Хоч все непросто і нелегко. Війна вносить свої корективи, але спорт все-таки продовжує жити, спорт розвивається. Дітки приходять, стараються тренери. Ми нещодавно приїхали з чемпіонату Європи з легкої атлетики серед юніорів. Представляли там нашу країну. Нікіта Маслюк, ну, мій син і ученик, зайняв третє місце, бронзова медаль в стрибках довжину на чемпіонаті Європи з гарним результатом, найкращим результатом в Україні і серед дорослих. Але так, зміни є і, на жаль, не на кращу. На даний час ми самі з Охтирки, і там нема умов для так само, як і трасяції. Приходиться тренуватися і в Сумах, і чудово, що підтримує зараз спорт держава. Створені центри олімпійської підготовки, які нам пропонують проводити збори і в Луцьку, і в Ужгороді, ну, в безпечних місцях, у Львові, де, ну, не так часто звучить тривога. Дякуючи те, що ми в центрі олімпійської підготовки, дякуючи обласному управлінню, ми тренуємося. Почесні грамоти, відзнаки, привітання губернатор Сумщини Володимир Артюх виконує ще одну почесну місію – вручає посвідчення статусності спортсмена. Аліна Павленка відтепер майстриня спорту з тхеквондо, багаторазова чемпіонка України, призерка світу і Європи. Говорить, перші кроки в спорті почала робити в 6 років. В школі був набір на секцію, тато у мене професійно займався кікбоксингом. Тому він запропонував мамі відвести мене до шкільної секції. Спочатку це було просто як хобі, просто тренуватися для себе. Але коли батьки побачили, що досить непогано виходить, вирішили записати мене на змагання. Мене приваблювало те, що у нас, перш за все, була дуже дружня команда, тому що я досить була активною дитиною, соціальною, тому мені дуже подобалося, перш за все, спілкуватися з дітьми. Мабуть, це мене приваблювало найбільше тоді. Які плани? Плани? Ну, а вже ж потрапити до дорослої збірної України. Сумські спортсмени зі своїми тренерами сповнені планів. Наполегливості і витривалості їм не займати. А відтак перемогам бути. Разом з перемогою України.